Вітаю! Сьогодні вас хочу познайомити з однією з топових іграшок, якою гралися наші діти в сімейному клубі «Мрія». Так, знайомтеся, стручок гороху, який був виконаний майстринею на індивідуальне замовлення. І ми дуже полюбляємо такі речі. Чому? Бо у речей також є енергетика. Енергетика людини, яка робить цю річ. І ми знаємо так, що ця людина вкладає дуже багато любові. А наші діти, вони цю любов, звісно, відчувають. І так, поїхали. З чого почнемо гратися? Ну, по-перше, вік. Ми давали навіть і маленьким дітям до року. Але до року, звичайно, їм не просто відстебнути. Тому мама починає, так, а потім малюк продовжує. Тягни, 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 молодець! О, а що тут всередині? Всередині різнокольорові горошинки. І друга цікавість, коли тягни, тут є ось такі кнопочки, і дитинка повинна відстебнути одну горошинку. Так, і наші дітки, вони, по-перше, що роблять? Котять ці горошинки, так? І покотилася кругленька горошинка. Далі помаранчевий, тобто ми не тільки, тут у нас іде взаємодія двох ручок, і тому розвиток міжпівкульної взаємодії, а ще і вивчаємо кольори, так, зелений, блакитний, синій, фіолетовий, і всі покотилися. Далі ми можемо ці горошинки збирати. Малюк повзе, так, і збирає по будиночках. Наприклад, червона горошинка потрапляє в червоний будиночок. Жовта горошинка потрапляє в жовтий будиночок. Синя горошинка може потрапляти в синій будиночок. Далі, наприклад, зелена горошинка. Ми можемо віддати її зеленому чоловічку. Далі, коли дитина добре вже сортує, це десь від 2 років, то тоді ми можемо просити змінювати кольори. Давай для зеленого чоловічка ми дамо блакитну горошинку. Або для зеленого чоловічка ми дамо фіолетову горошинку. Далі, як ще можна грати з цією грою? Коли ми пристибуємо, повертаємо горошинки назад, ми можемо просити, пристибни, будь ласка, фіолетову горошинку. Так? Ну, спочатку, звичайно, дитина вчиться пристибувати, так? Щоб в неї вийшло. А далі можемо ускладнювати, яким чином, то просимо взяти певну горошинку. Коли також кольори вивчені добре, можна ускладнювати гру, яким чином. Це для діток від 2,5 роки. Є така частичка «ні», так, яку ми постійно використовуємо. «Ні кричи», чи «ні бігай», так? І мозок, насправді, він не сприймає цю частинку. То як же тоді бути? Треба тренувати увагу дитини на це таке коротеньке слово. І так я кажу, візьми, будь ласка, ні, зелено. І допомагаю так, головою покачую. Ні, зелено. Ні, помаранчево. Яку ти візьмеш? Синю, так. Ну, дивіться, якщо дитина потягнеться за зеленою, то ви кажете, ні, ні, ні зелена. Якщо до помаранчевої, ні, не помаранчева. А яка залишилася? Синя. І пристибай, будь ласка, синю. Так. Ну, і коли всі горошинки будуть повернуті, то
наступний етап, який освоює дитинка, це закривати стручок тіла. Ну що, чудової гри вам, вашим малюкам. Обирайте іграшки з любов'ю і грайте з радістю. Всім миру!